ласка, пару слів. Ви були сьогодні на процесі. Я називаюся Євген Чулі, я є президентом Світового конгресу українців, найвищою надбудовою українців в діаспорі. Ми вже 44 роки представляємо інтереси 20-мільйонної української діаспори. Маємо складові організації в 32 країнах світу. І одною галузею нашої праці є захищати права українців, де вони б не жили, чи в Україні, чи поза її межами. Сьогодні я прийшов на цей суд, щоб побачити на власні очі суд, який влада окреслює як боротьба з корупцією, а світ, і в тому числі Світовий конгрес українців, вважає, що це є боротьба з опозицією. Я сьогодні хотів побачити на власні очі, бо є сам за фахом юрист, як відбувається суд в Україні над екс-прем'єр-міністром країни. Не думаю, що в жодній демократичній країні в таких обставинах відбувався суд. В першій мірі, коли я сів, де сідають люди, щоб дивитися на суд, не можна було бачити суддю, ані більшість того, що відбувається, бо поліція стоїть обернена, в першій мірі, образливо до суду, до людей і блокує нормальний, щоб людина, спостерігач, міг нормально спостерігати за судовим процесом. Далі я не міг був зрозуміти, що суддя покликається на різні процедуральні такі статті, щоб не вирішити негайно прохання підсудної екс-прем'єр-міністра України, щоб до неї допустити лікаря. В жодній країні нормальній, коли підсудна чи підсудний просить, щоб лікар міг оглянути людину, суддя не бере на себе відповідальність, бо суддя не є лікарем, вирішувати, чи потрібно, чи не потрібно такої допомоги. Далі, робити суд над екс-прем'єр-міністром в такій малій кімнаті, де ледве можна примістити 50-60 людей, є ненормальним. Ви бачите, в тій країні, як в якій будь-країні, коли судиться екс-прем'єр-міністра країни, є, викликає це велике зацікавлення, викликає від людей в цій країні бажання побачити цю розправу, зробити свої нормальні висновки. Це є неможливо в тих обставинах. Найбільшим пониженням для цього суду, на нашу думку, був арешт пані Тимошенко. Він є абсолютно неоправданий. Пані Тимошенко не є жодною загрозою для цієї країни, ані для українців, які тут проживають. Вона явно показала, що мала різні нагоди виїхати з України, вона цього не зробила і не зробить. І не було жодної причини її брати в арешт. Ми закликаємо, щоб владні структури і суддя, які розглядають цю справу, подивилися, ще раз переглянули Конституцію України, прислухалися до світового співтовариства, який недвозначно засудив цей неоправданий арешт і негайно звільнив пані Тимошенко з арешту. Я закликаю також, щоб владні структури України не понижували імідж України в світі такими процесами, а радше, щоб вони дійсно боролися з корупцією, де вона дійсно існує і з якою влада взагалі не бореться. Дякую. Скажіть, будь ласка, ви завтра зустрічаєтесь з президентом в оперному театрі. Що ви йому скажете і які будуть ваші?
Я в своїй доповіді явно скажу, як світове українство дивиться на сьогоднішню ситуацію в Україні. Буду його закликати, щоб в першій мірі щодо цього судового процесу, щоб були якнайскоріше, і це повинно би було вже давно було зроблено, звільнити пані Тимошенко з-під арешту. Це буде основне питання, бо тут не є питання пані Тимошенко. Тут є питання демократії в Україні. І коли порушуються основні принципи демократії, то мусять всі українці в Україні і поза її межами сильно зареагувати. Пані Ярослава, скажіть, будь ласка. Я Ярослава Хортяні, голова Європейського конгресу українців, який представляє майже всю спільноту українців на європейському терені. Ви знаєте, я хочу сказати, що у 2004 році, коли ми, українці за кордоном, стояли за українську демократію і були солідарні з українським народом, тоді ми не могли подумати, що українська демократія скотиться до такого кошмарного абсурду. Сьогодні, прийшовши сюди з паном Євгеном і побачивши, як проходить цей суд, я вам хочу сказати, я історик, я аналізую процеси. Це є не суд, це судилище не тільки над Юлією Тимошенко, над українським народом. І я би хотіла звернутися до українського народу. Станьте не тільки за Юлію Тимошенко, за себе. Адже якщо ми це допустимо, щоб колишнього прем'єра-міністра, навіть якщо це політичне рішення було, я не буду зараз, яке це було політичне, але те, що суд проводиться не тільки в такому приміщенні, а людина ізольована від світу, вона ж не вбила ні одної людини, немає ніякої загрози для суспільства. Чому цю людину тримають в ізоляторі? Вона ізольована від суспільства, вона не може бути повноправним членом українського суспільства. І я кажу до українського, звертаюся до українського народу, станьте за себе. За себе, тому що після Юлії Тимошенки піде опозиція, а після опозиції весь український народ. І сьогодні, побувавши на цьому суді, мені дуже прикро, що я так мало людей бачу біля суду, Печерського суду, яким повинні були захистити і свої права. А те, що до Юлії Тимошенко не допустили лікаря, це для мене, як для жінки, і взагалі для європейця незрозуміло. І хочу сказати, що в Європі не тільки українці стають на захист Юлії Тимошенко і прав, і свобод в Україні, на захист демократії, а стають і уряди. І Вишеградська четвірка, з країни, якої я приїхала, Будапешт, теж висловила, що це, що робиться в Україні, це зовсім неадекватно. І повірте мені, ми дуже шкодуємо, що за цих 6 років чи 7 років, коли українська демократія 2004 року була піднята, і ми були горді, зараз імідж України це є майже доходить до нуля. Нам стидно відповідати своїм громадянам країни і розказувати, що робиться в Україні. Це дуже прикро і сумно. Пані Ярослава, ви вважаєте, що влада дослухається? Ви знаєте, я довго думала, що ця влада як могла собі такий самогол забити. Якщо вони кажуть, що вони йдуть в Європу, якщо вони кажуть, що для них європейські цінності понад усе, то як можуть нехтувати такими цінностями? Тобто я не розумію цієї влади, її поведінки. Для мене це є нонсенс. І тому я кажу, що це ми є свідками театр абсурду. Пані Ярославо,